Майже доба пошуку та щасливий фінал. Рятувальники Дніпра розповіли, як тривала пошукова операція 9-річного Івана Преображенського. Хлопчик зник по обіді п'ятниці, коли гуляв з мамою на дитячому майданчику ВНД районі міста. Спочатку жінка шукала малого із сусідами, та під вечір, не маючи жодної зачіпки, повідомила про зникнення сина службам. І тоді до пошуку долучились поліцейські, ДСНСники, волонтери та кінологи. Головна проблема була в тому, що хлопчик не міг дати про себе знати, адже не розмовляє. Івана шукали всю ніч і за допомогою тепловізора таки знайшли. Обстежувались повністю всі підвальні приміщення, підвізні приміщення, вся прибергова лінія в районі пошуку. Були обстежені всі недобудовані будівлі, які знаходились на території цього району. Також для пошуку хлопчика були від нашої служби залучені катер для обстеження берегової лінії та дрон з тепловізором, тому що пошуки дитини тривали в нічний час. За допомогою дрона з тепловізором ми обстежили територію, але, на жаль, в цей день ми дитину не вдалося нам знайти. І наступного дня, у суботу, волонтерами цей хлопчик, слава Богу, був знайдений. Знайшли хлопчика в очереті на узбережжі Дніпра. У дитини було переохолодження. Малого оглянули медики, хлопчика передали матері. Є до самого.